Let's rock. Усім привіт, підписникам StrongCrutch. Я дуже планував і дуже думав про сьогоднішнє відео. Не знав, як його зробити, але все ж таки я вирішив. Це відео – це є звернення до своїх підписників. А яке іменно звернення, ви це почуєте за пару секунд після реклами. А спонсор цього відео – спортивний зал «Грант», де ви можете позайматися спортом та закупитися спортивним харчуванням, не шукаючи в інтернеті. Ссылочка в контакті буде в описі. Переходьте по ссылочці і відкрийте для себе щось нове. Отже, дорогі друзі, ви пам'ятаєте? Ну, підписники мої пам'ятають, що коли я створював свій канал, що я робив? Я радився із своїми друзями та теперішніми підписниками. Чи варто мені робити канал? До речі, якщо ви думаєте, що зі мною щось сталося, бо я знаю, в мене зараз таке лице. По-перше, я дуже довго спав, по-друге, два дні тому в хребті защемив мені нерв, і тому я так себе дуже погано почуваю. Ну, тепер все добре, нерв відпустив, спина вже добре себе почуває, так що все нормально. Отже, для чого я роблю це відео? В мене появилася одна дуже хороша думка і дуже хороша ідея. Я надумав зробити відео із назвою «Один день із життя StrongCrutch». Я не знаю, що мене на це підтягнуло, ну прийшла така думка, і я захотів це, я думаю навіть це зробити. Але, звичайно, без вас, без вашої підтримки я нічого не буду робити. Тому що, повторюю ще раз, коли я відкривав свій канал і робив голосування ВКонтакті, то голосування було дуже позитивним. Всі проголосували, щоб я робив цей канал. І, звичайно, що я роблю голосування. Якщо голосування буде позитивним, я його роблю. Так, воно буде важке для мене. Тому що я ще не є професійний монтажник. Я ще не вмію багато чого робити, але обіцяю. Це відео я максимально постараюся зробити його добрим. Зробити його якісним. Я знаю, що з тим відео я потрачу багато нервів, багато часу, але для вас я буду старатися. Голосування буде тривати завтрашньої неділі. Буде починатися голосування і закінчиться аж до наступної неділі. Як це буде відбуватися? Голосування буде проводитися в ВКонтакті, у Фейсбуці та в Інстаграмі. Отже, яким це все чином? Ну, тут зрозуміло. Фейсбук та ВКонтакті. Буде просто запитання, логотип мого каналу і запитання. І, тобто вибір плюс, мінус. Ну, тут зрозуміло, плюс робити відео, мінус не робити відео. Став плюс, якщо ти теж в ВКонтакті сидиш через VPN, а я знаю, ти сидиш. Отже, Facebook теж так само. Просто запитання там буде, логотип моєї картинки, картинка мого логотипу. Запитання і теж плюс-мінус. В Інстаграмі там уже трошки інакше. Там так само буде картинка, запитання, але вже в коментарях ви повинні написати плюс або мінус. Тепер я ті всі все голосування, я буду рахувати, скільки плюсів ВКонтакті, в Фейсбуці та в Інстаграмі, так само скільки є і мінусів. І я це все зберу одне ціле. І порахую. Я думаю, ви проголосуєте, зробите це. Ну, а ми вже будемо дивитися разом з вами, що і як це все буде відбуватися. Отже, з вами був StrongCrutch. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Bye, con Dios. Божественно, кава, божественно.